Традиційно навесні Закарпаття манить чимало туристів. Люди масово приїздять, аби побачити цвіт сакури. Найдовша алея, найстаріше дерево цього виду – шалена сакура. Все це можна побачити у Мукачеві. Туризмознавці кажуть, квітуче Закарпаття – ніби магніт для туристів. В Мукачеві це дуже виграшно фотографуватися на вулиці Маргітича. Красиві сакури на вулиці Толстого, але їх там небагато. Ужгородська зараз дуже-дуже перспектива вивальовується, тому що вона довга, і сакури, ці новенькі, маленькі сакури, вони вже цвітуть повним цвітом, але що буде ще через рік-два, це буде просто бомба, тому що там буде навіть така арочка з сакур, і в цьому тунелі будуть приїжджати люди. Так, люди фотографуються. У період цвітіння сакури соцмережі масово ряснюють фотографіями із рожевим квітом. Закарпаття має кілька візитівок, і його здавна, ще з туризму радянських часів, називали квітуче Закарпаття. І квітне у нас багато чого, і у нас, мені здається, сади квітнуть краще, ніж будь-де. Вона дуже яскраво і щільно квітне. Квіти сакури – це, безумовно, гарні квіти. І сакура як рослина абсолютно безполезна з точки зору там економіки, але вона дуже корисна з точки зору емоцій людських. Люди не поїдуть в Японію, всі не поїдуть в Японію, а люди можуть приїхати до нас на Закарпаття і побачити цвіт сакури. Дерева сакури вважають туристичною принадою Закарпаття. В нашому краї висаджують під час толок в рекреаційних зонах та нерідко навіть на власних обійстях. Хоч сакура, зрозуміло, не плодоносить, тож помилуватися навесні рожевим квітом можна мало не по всій області. Подобається. Дуже гарне. Місце дуже гарне. Особливо заїзд в Мукачеву, то взагалі чудо. Дуже сакури подобаються і красиві, і вони лице міста. Мені дуже подобається, як цвітуть у Мукачеві сакури, та ми з друзями фотографуємось тут. Цвітіння сакури довгий час приймалося як виключно японське традиційне видовище. Однак сьогодні зовсім не обов'язково вирушати в далеку країну, щоб побачити це диво. Адже в наші дні сакура росте в багатьох куточках землі, в тому числі і на Закарпатті.